Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати новий розділ. Розділ, який має назву «Двоцифрові числа». Сьогодні ми будемо записувати задачу коротко. Дати короткий запис задачі. Вже дзвінок надав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давайте порахуємо усно. Щоб за хмарки вийшло сонечко, нам треба розв'язати цей приклад. 10 мінус 5 буде 5. 10 відняти 6 буде, правильно, 4. 10 відняти 3. Молодці, буде 7. Наступний. 9 мінус 5 буде 4. 9 мінус 6 буде 3. 9 мінус 3 буде 6. 8 мінус 5 буде 3. 8 мінус 6 буде 2. 8 мінус 3 буде 5. Ви впоралися з цим завданням. Будь ласка, розгорни зошит. Відступи 4 клітинки від останнього писаного рядочка. Запиши каліграфічну хвилинку. Цифра 5. Один рядочок. Спробуй зараз виконати дії за стрілками. 9 відняти 6 буде 3. 3 додати 5 буде 8. 8 відняти 7 буде дорівнювати 1. 1 додати 9 буде 10. 10 відняти 8 буде 2. 2 додати 5 буде дорівнювати 7. 7 відняти 7 буде, звичайно, 0. 0 додати 10 буде, молодці, буде 10. Будь ласка, добери до кожної задачі короткий запис та знайди відповідну опорну схему на форзаці другому підручника. Оленка знає 8 скоромовок, а Тарасик – 6. Наскільки менше скоромовок знає Тарасик, ніж Оленка? Яка схема підійде? Нам підійде схема, яка зроблена для порівняння, тобто схема номер 3. Оленка 8 скоромовок знає, Тарасик 6. Нас питається, наскільки більше знає Оленка, ніж Тарасик, або Тарасик, ніж Оленка. Що треба зробити? Правильно, треба від 8 відняти 6, буде дорівнювати 2 скоромовки. Отже, на 2 скоромовки менше знає Тарасик, ніж Оленка. Друга задача. Оленка знає 8 скоромовок, а Тарасик на 6 менше. Скільки скоромовок знає Тарасик? Обери, будь ласка, короткий запис до цієї задачі. Перший чи другий? Звичайно, потрібним буде нам другий запис. Чому ж саме другий? Тому що ми знаємо, що Оленка тут знає 8 скоромовок, а Тарас ми не знаємо скільки. Нам відомо, що на 6 скоромовок менше. Яку дію треба зробити? Правильно, треба від 8 відняти 6. І ми дізнаємося, скільки скоромовок знає Тарасик. 8 мінус 6 буде 2 скоромовки. Отже, Тарасик знає 2 скоромовки. Наступна задачка. Квочка сиділа на 5 яйцях. Господарка підклала їй ще 2 яйця. На скількох яйцях стала сидіти квочка? Що ми можемо зробити? Правильно, треба до 5 додати 2 і дорівнює 7 яєць. Отже, відповідь: на 7 яйцях стала сидіти квочка. Наступне.
квочка сиділа на 5 яйцях. Із 2 яєць вилупилися курчата. На скількох яйцях залишилася сидіти квочка? Що треба зробити? Правильно! 5 мінус 2 дорівнює 3. 3 яйця на 3 яйцях залишилася сидіти квочка. Наступне. У квочки вилупилося 5 чорних та 2 жовтих курчат. Наскільки курчат чорних було більше, ніж жовтих? 5 чорних, 2 жовтих. Що треба зробити? Треба від 5 відняти 2 і отримаємо 3 курчатка. Отже, на 3 курчатка більше чорних, ніж жовтих. Будь ласка, визнач, які числа пропущено в таблиці. Зменшуване 9, від'ємник 7, різниця 2. Зменшуване 7, від'ємник невідомий, різниця 5. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 7 мінус 5 буде 2. Зменшуване невідоме, від'ємник 6, різниця 4. Треба від'ємник додати до різниці, буде 10. Зменшуване 8, від'ємник 7, 8 відняти 7 буде, звичайно, 1. Зменшуване 10, від'ємник невідомий, різниця 9. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю, буде 1. Зменшуване невідоме, від'ємник 2, різниця 6. Треба до від'ємника додати різницю. 2 плюс 6 буде 8. Зменшуване 6, від'ємник 5, різниця, правильно, 1. Зменшуване 9, різниця 8, від'ємник невідомий. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю, буде 1. Зменшуване невідоме, від'ємник 2, різниця 7. Треба від'ємник додати до різниці. Буде, звичайно, 9. Наступне. Зменшуване 8, від'ємник 5, різниця. Правильно, різниця 3. Зменшуване 7, від'ємник невідомий, різниця 6. Нам треба від 7 відняти 6, буде 1. Зменшуване невідоме, від'ємник 2, різниця 8. Щоб знайти зменшуване, треба від'ємник додати до різниці. Буде 10. Зменшуване 9, від'ємник невідомий, різниця 4. 9 відняти 4 буде 5. Молодці, ви впоралися. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці. Першокласники, молодці! Дякую за увагу, ви впорались. Підпишіться на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!